компетентні діячі у сфері політики, економіки, культури. Найактуальніші теми міста, країни, світу. Події – від надзвичайних до соціальних. В ефірі «Радіо 3» актуальне інтерв'ю. Доброго дня, шановні слухачі! В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Вони вміють сміятись крізь сльози і плакати сміючись. Замість морозива вони їдять пригорщами таблетки. Найкращі іграшки для них – це шприци і капельниці. Вони відчули на собі всі можливі варіанти болю. Вони знають вартість життя. Вони навчилися вірити в Бога і чекати дива. Вони вивчили десятки молитов і повторюють їх кожної ночі. Вони не хочуть помирати. Вони хочуть жити на цій землі. Це діти. Маленькі люди, яким життя підготувало великі випробування. Сьогодні ми поговоримо про допомогу хворим дітям, про те, як вони живуть та чого потребують, з Миколою Колодяжним, керівником проєктів благодійного фонду «Щаслива дитина». Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про вашу благодійну організацію «Щаслива дитина». Коли була створена та чим займається? Фактично, організація виникла ще у 2004 році. Її створив досить відомий запорізький благодійник Альберт Павлов. На той момент він працював програмістом на одному із запорізьких підприємств. І у нього виникло бажання, так сказалося, обставини допомогти із придбанням комп'ютерного обладнання для однієї зі шкіл. На той момент комп'ютери в школах – це ще була новина, ось це було досить дорого. І він створив сайт «Діти.ZP.UA» для того, щоб зібрати кошти. Потім через цей же сайт почав допомагати збирати кошти на інші потреби інтернатів. І так воно якийсь час продовжувалося. А потім так сталося, що один з його названих синів, прийомний син, в нього виявили онкологічне захворювання. І Альберт почав шукати кошти, бо лікування коштує досить дорого, в тому числі через сайт. І вже коли лікував свого названого сина, познайомився із іншими дітьми та сім'ями, у яких були аналогічні захворювання, і зрозумів, що якщо він здатен допомогти для своєї сім'ї зібрати кошти, то чому б не допомогти і іншим? Ну і, власне, це, мабуть, було очікуване і правильне рішення з його боку. І тоді вже на сайті почали публікуватися звернення про допомогу важкохворим дітям, почала зростати кількість волонтерів, які до цього процесу залучалися, і врешті-решт дійшли волонтери до того, що потрібно вже створювати офіційну організацію, і так у 2007 вже році офіційно був зареєстрований благодійний фонд «Щаслива дитина». А що стосується діяльності фонду, то, як я вже казав, спочатку його основними напрямками було два. Перше – це допомога інтернатним закладам і дітям-сиротам, а другий напрямок – це допомога важкохворим дітям та їхнім сім'ям. Тобто, що стосується важкохворих дітей, то це в першу чергу допомога у зборі коштів на лікування. А врешті, коли почав накопичуватися досвід, знання у цій сфері, це також і допомога у пошуку оптимальних варіантів лікування. Бо якщо співробітники фонду стикаються часто там з певним захворюванням, вони вже знають, які ліки краще можуть допомогти, які медичні заклади і де найкраще можуть допомогти у тому або іншому випадку. Бо часто так складається, що сім'ю, до яких приходить біда, для них це стає шоком, і інколи батьки просто не знають, куди бігти за допомогою, де брати кошти і куди свою дитину вести лікувати. І ось таку інформаційну, організаційну допомогу також фонд надає. Ну і, звичайно, також і психологічну допомогу ми намагаємося надавати. Що стосується роботи із дітьми-сиротами, то вона наразі розрослася до кількох напрямків. Ну, так, як було, так і залишається. Це допомога якась можлива матеріальна для інтернатних закладів, але на сьогодні, мабуть, це не є пріоритетом, бо дуже багато організацій, благодійних і комерційних, за мірою можливостей допомагають у вирішенні якихось матеріальних проблем інтернатним закладам, там, або придбати там
там якісь іграшки або ще щось для дітей, які там знаходяться на вихованні. Але насправді, як показав досвід, як показала практика, іграшки, там цукерки і все інше – це не головне, що потрібно дітям в інтернатних закладах. Бо, ну, слава Богу, вже держава більш-менш цим забезпечує і… Часто благодійники приїжджають з якимись подарунками. Але проблема цих дітей в іншому. Коли вони зростають практично все життя в інтернаті і ось досягають вже повноліття і мають випускатися, вони виявляються абсолютно не готовими до самостійного дорослого життя. І, на жаль, є сумна статистика про те, що багато випускників інтернатів покінчують життя самогубством. Чому? Бо вони стикаються з великим світом до життя, в якому вони виявилися не готовими, бо самим треба вирішувати дуже багато проблем. В інтернаті так складається, що, ну, завдяки ось допомогу і держави, благодійників, волонтерів, вони постійно знаходяться під якоюсь опікою. А тут все, ця опіка залишилася позаду, і це часто буває дуже важким психологічним випробуванням для молодих людей. І ми прийшли до висновку, засновники фонду прийшли до висновку, що найважливіше для цих дітей – це соціалізація, це їх потім адаптація у суспільство, тобто просто навчання їх навичкам самостійного вирішення якихось проблем, просто самостійного життя, здатності потурбуватися про себе. І подумали, що один з способів, мабуть, найкращих, який допомагає, ну, в цікавій формі дітям засвоювати якісь корисні для життя навички, це проведення різних туристичних заходів. І так у нас у фонді виникло туристичне спрямування, зараз це називається туристичний клуб «Клубок», який якраз і займається організацією проведенням туристичних заходів для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської турботи, а також для дітей із малозабезпечених і багатодітних сімей. Це дуже різні заходи, починаючи від якихось екскурсій містом Запоріжжям та передмістями цікавих, і до туристичних походів вже серйозних, там, свого часу і до Карпат, до Криму, до Карпат наші походи продовжуються, це і Говерла, це і Мармаровський хребет, і інші куточки цікаві. Ось ми зараз думаємо про те, щоб навіть на Кавказ зробити поход. Це також, наприклад, туристичні літні наметові табори, як і на острові Хортиця, так і на узбережжі Азовського моря. Це туристичні поїздки. Ось зараз буквально ми з вами спілкуємося, група наша знаходиться у Києві. І під час цих поїздок ось ці діти, які ще зовсім маленькі і не зовсім пристосовлені до життя, вони вчаться про себе турбуватися, про своїх друзів турбуватися. Вони стають впевненішими у своїх силах і врешті-решт вони стають досить зрілими, готовими до того, щоб потім, ну, нормально адаптуватися вже у дорослому житті і бути здатними далі більш-менш щасливо жити. Є ще один напрямок роботи із сиротами – це допомога у сімейному влаштуванні сиріт. Для цього ми знімаємо спеціальні так звані медіа-анкети. Це невеличкі відеоматеріали про дитину, яка може бути усиновлена або взята у прийомну сім'ю. Це такі трьохвилинні відеозамальовки про дитину. Ми їх публікуємо у себе на сайті, також розповсюджуємо в мережі інтернет. І це, я вам скажу, досить ефективно. Ну, на минулий рік десь близько 25 дітей, про яких ми робили такі медіа-анкети, вони знайшли нові сім'ї. Є ще інший напрямок роботи із сиротами. Це такий серйозний вже капітальний, можна сказати, напрямок нашої роботи – це будівництво дитячих будинків сімейного типу. Ось наразі за ініціативи фонду та за підтримки благодійників створено вже 4 таких дитячих будинки сімейного типу у Запорізькій області. Там проживають прийомні сім'ї разом із прийомними дітьми. Тобто це, ну, такий великий окремий будинок, де є, наприклад, там близько 10 дітей прийомних, які зі своїми названими батьками там мешкають. Тобто це, звичайно, умови набагато кращі, ніж перебувати у державному інтернаті. І зараз ми розпочали вже будівництво 5-го також у Запорізькій області. Ось. Далі, про ще один наш важливий напрямок, якщо можна, я розкажу. Це напрямок придбання медичного обладнання для дитячих лікарень і для дитячих відділень звичайних лікарень. Це також дуже важливо, і насправді інколи це не менш важливо, а інколи і більш важливо, ніж матеріальна допомога на лікування окремій дитині. Бо якщо
Наприклад, є у дитячій лікарні певний апарат, який допомагає в прямому сенсі цього слова в якійсь екстремальній ситуації врятувати життя дитині, це дійсно в буквальному сенсі рятує життя. Якщо цього апарату немає, то лікарі просто фізично не здатні дитині допомогти. І це також дуже великий напрямок роботи завдяки підтримці і фізичних осіб, і юридичних осіб, і міжнародних донорських організацій, нам вдається купувати і встановлювати обладнання, починаючи від вартості там кілька тисяч гривень до те, що може коштувати до 2 мільйонів гривень. Ось нещодавно у співпраці із посольством Японії ми для Мелітопольської дитячої лікарні придбали новий УЗІ-апарат вартістю майже 2 мільйони гривень. Ну, на сьогодні це один з найкращих апаратів, який взагалі існує у світі, і він допоможе робити правильні діагнози, діагностувати захворювання для дітей. Мабуть, це основні напрямки нашої роботи, якими ми займаємося. Ще хотів би згадати про такий напрямок. Він такий психологічно досить важкий і не дуже привабливий для широкого загалу, для широкої аудиторії, як робота із вихованцями психоневрологічних інтернатів. Бо, на жаль, таке наше об'єктивне життя, що багато дітей народжуються із досить серйозними вадами, і від багатьох батьки змушені відмовитися не тільки тому, що вони їх не люблять, а інколи бувають дійсно досить важкі випадки, де потрібен постійний серйозний медичний догляд. І таких є у нас декілька психоневрологічних інтернатів у Запорізькій області, де там дитина від народження практично залишається, потім зростає, потім вже переходить до дорослого відділення або до дорослого інтернату. І ми допомагаємо цим інтернатам, щоб закуповувати спеціальне харчування для цих дітей, спеціальні ліки для цих дітей, щоб оплачувати роботу реабілітологів для цих дітей, щоб вони те життя, яке вже їм судилося прожити, щоб вони його проживали максимально по-людськи, можна так сказати. А чому ви вирішили займатися благодійністю? Що вас надихнуло? Можливо, був якийсь випадок життя, який підштовхнув до цього? Дійсно, я, мабуть, підсвідомо йшов до того, щоб працювати у фонді «Щаслива дитина». Насправді, працюю там не так довго, із серпня минулого року. І так склалося у моєму житті, що я дуже багато працював і у сфері медіа, я працював і ведучим на радіо, я працював журналістом, я працював спеціалістом по зв'язках із громадськістю у комерційних, і політичних, і благодійних організаціях. Я працював проєктним менеджером в різних міжнародних великих проєктах на території нашого регіону. І ось минулого року так склалися обставини, що я працював до того журналістом, шеф-редактором одного із запорізьких інформаційних сайтів. Так би мовити, склалися обставини, що треба було вже рухатися кудись далі. І в той час ось була оголошена вакансія у моїх давніх друзів у фонді «Щаслива дитина», з якими я був вже до того багато років знайомий, товаришував, багато і про них розказував, і спільно ми проводили заходи. Я вирішив, що треба туди спробувати скерувати свої навички, і я щасливий з того, чесно скажу, бо зараз ось у фонді я, в принципі, ось весь свій досвід, все те, що я вмію і знаю, я можу там використовувати. І як проєктний менеджер з підготовки там, і супроводження проєктних заявок для міжнародних організацій. І як журналіст, готуючи матеріали там, і прохання про допомогу, і повідомлення про якісь події, які у нас відбуваються, і релізи про те, що ми плануємо говорити, і як івент-менеджер у підготовці та проведенні заходів, і як ведучий заходів, і навіть мій досвід роботи там на радіо, він допомагає під час участі у таких ефірах, як на сьогодні наше з вами спілкування, і все це врешті-решт приносить користь фонду, і ти бачиш якось безпосередньо там якісь інформаційні імпульси, які ти створюєш, як вони допомагають реальній дитині змінити життя, інколи врятувати життя, і це, чесно, надихає. Ну, і ще так склалися обставини, я думаю, що не випадково, що буквально у той же період, у ті ж дні, коли я прийшов працювати до фонду «Щаслива дитина», моєму батьку поставили діагноз онкологія. Ось, на щастя, це був помилковий діагноз, але,
це, знаєте, таке було співпадіння, що я приходжу до організації, яка допомагає там важкохворим, в тому числі з онкологічними захворюваннями дітям, і в цей час ось моїй рідній людині, моєму батьку такий діагноз ставлять, і я по собі просто відчув, мабуть, да, що відчувають ті сім'ї, які потрапляють ось у таку біду. Ну, і це, знаєте, мені дозволяє ставитися і, мабуть, краще розуміти тих людей, яким ми допомагаємо, не як до якоїсь абстрактної чужої проблеми, а ти дійсно відчуваєш ось те, що з ними твориться, і тому намагаєшся максимально ефективно допомагати. Якими засобами ви збираєте кошти для фонду та як вони розподіляються між дітьми, які потребують допомоги? Адже кожна проблема, кожна біда є важливою. І дуже складно робити вибір, кому допомогти зараз, а кому трохи пізніше. Основний спосіб збирання коштів для наших підопічних – це інтернет. Це інформація, яку ми розміщуємо на сайті діти.ZPUA, це соціальні мережі фонду «Щаслива дитина», у групи у соціальних мережах і у Фейсбук, і у ВКонтакті. Ми там розміщуємо інформацію, наприклад, про потреби певної дитини або про потреби там дитячого відділення, там, наприклад, якоїсь лікарні або якоїсь дитячої лікарні. І люди небайдужі, вони бачать цю інформацію, заходять на сайт, вже є постійні відвідувачі, нові відвідувачі, щось вони помічають у соціальних мережах, які роблять перерахування. Також досить великі пожертви роблять юридичні особи нашого міста і України в цілому, які вже є там багаторічними партнерами нашого фонду, тобто вони стабільно там перераховують якусь певну суму або взагалі на потребу фонду, або, наприклад, на якусь програму там лікування дітей з якимось певним захворюванням. Також досить великі кошти ми отримуємо від міжнародних і національних донорських організацій, так звані гранти, але це вже на реалізацію якихось конкретних проєктів, ну, наприклад, як на придбання медичного обладнання, про що я казав. Також є у нас партнери міжнародні, закордонні, точніше, благодійні організації, які надають кошти, знову ж таки, на роботу за певним напрямком. Ну, ось, наприклад, наша робота з психоневрологічними інтернатами, на неї дає кошти там одна наша партнерська американська благодійна організація, яка стабільно намагається фінансувати. Ось так. Але, звичайно, мабуть, що і найбільше, найважливіше пожертви для нас – це пожертви від фізичних, звичайних осіб, від людей. Це не тільки мешканці України, це мешканці усього світу, починаючи від там Америки і до Австралії. У нас є англоязична версія сайту. Є дуже в світі багато небайдужих людей, які дізнаються про нас. Ну, якось воно так стається в інформаційному просторі, щось потрапило до поля зору, і людина починає нам допомагати. До якого віку дитина може розраховувати на допомогу фонду? Є якісь вікові обмеження? Ось якраз відповідаючи на це запитання, хотів би і продовжити відповідь на попереднє, за яким принципом ми обираємо тим, кому допомогти. Ну, що стосується якихось невеличких коштів, ну, які можуть там бути у розмірі там кілька тисяч гривень, то такі кошти, якщо дійсно є підтвердження від лікарів, що є певний діагноз у дитини, що вона потребує там певного лікування або певних медикаментів, то ми намагаємося сплатити це із загального фонду нашої організації, загального бюджету. І, до речі, можу сказати, що процедура перевірки, вона така досить ретельна. Тобто є цілий пакет документів, які мають надати люди, які звертаються по допомогу, щоб ми цю допомогу їм надали. Але якщо вже йдеться про якісь великі кошти, ну, це можуть бути десятки там, тисяч доларів або євро, звичайно, фонд не може там весь свій бюджет там перерахувати одній дитині. Або, ну, це буде несправедливо по відношенню до інших. Ми публікуємо вже ці звернення у себе на сайті. Ось, і надаємо можливість благодійникам перераховувати там на потреби лікування конкретної дитини. І робиться перерахування на потреби там такого-то хлопчика або такої-то дівчинки на її лікування. І ось ті кошти, які надходять на її ім'я, на нас рахунок, ми їх повністю акумулюємо, ведемо окремий облік, і цими коштами оплачуємо
лікування цієї дитини. Тобто, в принципі, можливість отримати допомогу має будь-яка дитина, яка звертається, але багато вже залежить від того, чи знайдуться люди, які будуть готові на неї пожертвувати чи ні. Що стосується вашого запитання, до якого віку? Ну, формально ми допомагаємо дітям віком до 18 років, так як у нас законом встановлено вік дитини до 18 років. Але ну, у порядку виключення ми також інколи там тим, кому до 20 або 20 з невеличким, то також намагаємося допомагати, розміщуємо їх звернення на нашому сайті. Що стосується дорослих дітей, то, звичайно, ми їх вже не можемо публікувати на сайті «Щаслива дитина», якщо людина вже доросла, вона просто ніяк вже не підпадає під категорію наших підопічних. Але, щоб допомагати вже дорослим, ми створили спеціально окремий фонд, який називається «Фонд допомоги дорослим HelpUs», від англійської «Help Us», «HelpUs» ми так його назвали. Щоправда, маю сказати, що, на жаль, на допомогу дорослим жертвують набагато менше, ніж для дітей. Такі наші об'єктивні обставини, і ми поки що думаємо, як ось активізувати або розвивати допомогу, збір допомоги для дорослих. Це для нас на сьогодні є такою поки що невирішеним питанням. А ви особисто спілкуєтесь з дітьми, якими допомагаєте? Звичайно. Звичайно, і ну, оскільки, як я казав, ми допомагаємо різним категоріям, то і з різними людьми, з різними дітьми спілкуюсь. Ну, починаючи від тих дітей, які беруть участь у наших туристичних заходах, ми з ними разом там ходимо, робимо матеріали. Це зазвичай ну, такі досить позитивні матеріали, бо навіть якщо дитина там на кілька годин вийшла за межі там інтернату, в якому проживає, побачила якусь цікаву природу, якісь враження позитивні, то це завжди і матеріали виходять про них досить яскраві, позитивні. Але, звичайно, я роблю матеріали про дітей із різними важкими захворюваннями. Ну, це я вам скажу емоційно, звичайно, набагато важче. Бо тобі потрібно, знаєте, це така відповідальність на тебе лягає. Ти розумієш, що від того, який ти матеріал напишеш про дитину, ось майже в буквальному сенсі залежить, там буде здатен фонд їй допомогти чи не буде. Чи відгукнуться люди на твої фотографії, твої публікації, чи не відгукнуться. Ось буквально там минулого тижня я спілкувався з хлопчиком, у якого через там проблеми під час пологів є вроджена епілепсія. Да, там з мамою, ну, з хлопчиком самим не спілкувався, бо він, на жаль, поки що розвивається досить погано. Але, ну, ось я з ним бачився, кілька часу тому спілкувався з дітьми у нашому дитячому відділенні туберкульозного диспансеру. І, в принципі, загалом то дітки такі досить позитивні, бо туберкульоз хоча й важке захворювання, але врешті-решт воно виліковане. Але є там і діти, наприклад, ну, яких батьки покинули. Ось. І коли з такими спілкуюся, також досить важко. Ну, такий був випадок. Дівчинка підходить до мене, сфотографуйте мене. Ну, без проблем, така, знаєте, ну, рочки в 5, така білокура, таке янголятко. І ви скажіть моїй мамі, що мене тут добре лікують, і щоб вона не хвилювалася, що я скоро одужаю. А потім я спілкуюся з лікарем, вона каже, ви знаєте, а маму вже позбавили батьківських прав. Мама її просто тут залишила і вже давно там поїхала у своїх справах. Але дитинка, ну, просто, і дитинка про це знає, але, ну, не може з цим це прийняти, і ось сама для себе вигадує там таку ситуацію, що насправді, вона каже, що мама в лікарні також, ось, і сама для себе створила історію, що мама в лікарні, тому до неї не приходить. І ось коли такі ситуації, ну, з ними стикаєшся, то це, звичайно, ти маєш з одного боку не пустити занадто глибоко в себе це, да? щоб можна просто так згоріти дуже швидко. А з іншого боку, щоб потім про це розказати, так, щоб це відчув там читач, або слухач, або глядач, ти все ж таки маєш частинку там свого внутрішнього світу цьому присвятити. Тому спілкуюся, да, і ну, не скажу, що це легко, але розумієш, наскільки це важливо.
Ви допомагаєте сирітським будинкам та дітям-сиротам. На жаль, в наш час люди з обережністю ставляться до таких дітей через те, що бояться не знайти з ними спільну мову. Що ви можете розповісти про цих діток і чи правдиві такі побоювання? Ну, ми не будемо там одягати рожеві окуляри або рожеві навушники і казати, що там все ідеально з цими дітьми. Звичайно, якщо дитина вже залишили без батьків, то вона вже є травматизована в психологічному плані, і це досить серйозні травми, які потім не можуть не вплинути на подальший її розвиток. Але ну, дуже різні діти насправді ті, які є сиротами, бо різні ситуації бувають, різні батьки, різні обставини, за яких вони потрапляють там до сиротинця, і відповідно ці обставини по-різному формують її, їхню психіку. Звичайно, є і діти ну, з такою досить важкою поведінкою, з якими досить важко, якщо їх вже наприклад, всиновлюють або беруть у прийомну сім'ю, то це потребує від батьків досить значних там моральних і фізичних, і психологічних сил для того, щоб цих дітей перевиховувати або з ними спілкуватися. Але, ну, у переважній більшості випадків ці діти, вони не є винними в тому, що з ними це сталося. Так склалося життя, об'єктивно чи суб'єктивно. І насправді ті батьки, які беруть на себе цей тягар, вони роблять це не тільки для себе, вони роблять це і для суспільства. Бо якщо такою дитиною не опікуватися, якщо вона буде, так мовити, далі, наприклад, розвиватися в якомусь асоціальному середовищі з асоціальною системою цінностей, то через певний період вже ця доросла людина, ну, буде здійснювати якісь дії, які будуть шкодити вже суспільству, і суспільство врешті-решт буде вимушене знову ж таки витрачати на цю вже дорослу людину там якісь засоби правоохоронних органів, пенітенціарної системи, а може ліквідовувати там негарні наслідки її вчинків. І справа ця там створення прийомних сімей або всиновлення і важких дітей, вона не є легкою, але вона є дуже і дуже важливою для суспільства. Нещодавно в Запоріжжі пройшла вистава «Оскар і рожева пані», якої організатори хотіли привернути увагу до паліативної допомоги хворим, яких лікарі вже не в змозі врятувати. Вистава була благодійною, на ній також збирались кошти. Яке враження вона справила на присутніх та чи була досягнута поставлена мета? Я хотів би трохи тоді відступити назад, розказати взагалі про історію свого знайомства з Ірмою Вітовською, яка грає головну роль у цій виставі. «Оскар» і «Рожева пані», «Рожеву пані». Ну, власне, два слова про саму виставу, можливо, хтось не бачив. Тобто вона розказує про жінку, яка за професією, назвемо так, аніматор, яка приходить до лікарні, стикається із невиліковно хворим хлопчиком і врешті-решт стає такою чарівницею чи феєю, яка ось залишається з ним напродовж останніх 12 днів його життя і намагається допомогти йому ці 12 днів життя останні прожити максимально яскраво і насичено і позитивно. Справа в тому, що ось ця вистава «Оскар і рожева пані» в рамках національного конкурсу «Благодійна Україна» була відзначена як найкращий благодійний проєкт року. І так само наш благодійний фонд «Щаслива дитина» в рамках цього ж конкурсу «Благодійна Україна» був відзначений в номінації «Найкраща регіональна благодійна організація». І я представляв фонд під час нагородження, яке проходило в Києві у мистецькому арсеналі, і там ми з Ірмою Вітовською познайомилися. Ось, підійшли трохи, поспілкувалися. А вже через тиждень вона приїздить сюди до Запоріжжя зі своєю виставою. І, звичайно, ми з колегами пішли на цю виставу. Знову ж таки, з нею там трохи зустрілися, трохи поспілкувалися. Чому для нас це було важливо? Бо оскільки для багатьох людей ця вистава, ну, це, знаєте, більше художній витвір якийсь. Їм здається, що це ті події, ті емоції, які там показуються, то є фантазія там сценариста або автора книги, який написав початково ось цей літературний твір. А коли ти, ну, періодично в своїй роботі стикаєшся ось якраз з такими дітьми, як Оскар, ти реально бачиш їхні емоції, реально бачиш свої емоції, інших людей, які з ними стикаєшся, ти в цьому бачиш не виставу. Ти в цьому бачиш просто ось таке через художні засоби, просто відображення тих реалій, які відбуваються наразі в нашому житті. Ось
можна сказати, одночасно з тим, що люди спостерігали на сцені театру. І, ну, якщо так можна провести не паралель, а просто сказати про те, що ось там в театрі Магара відбувалася ця вистава, на відстані однієї зупинки громадського транспорту знаходиться там наша дитяча обласна клінічна лікарня, де є онкогематологічне відділення, де реально ось такі діти, як Оскар, да, вони ось реально буквально в цей момент там знаходяться. І ми бачили, я спостерігав, як емоційно сприймали глядачі, особливо жінки, цю виставу. Сльози були на очах, і їх було важко втримати, коли ось там дитина, яка приречена, розказує про свої там емоції, про те, як вона це сприймає, про те, як все ж таки їй хотілося б жити, і про якісь звичайні там людські почуття, які хотілося б цій дитині відчути. Ну, будь-якій людині, мені здається, важко залишитися байдужою в такій ситуації. І було дуже класно, що людей все це зачепило. Є проблема паліативної допомоги, дійсно, тобто допомоги невиліковно хворим людям, вона була донесена через цю виставу, ми бачили реакцію людей, що, ну, вони відчули ось, знаєте, не через окрему історію, що то є дійсно проблема. Бо якщо людям сказати, навести просто статистику, там в Україні там 50 тисяч хворих дітей ось невиліковно, їм потрібна допомога. Це вже в нашому, знаєте, вже досить загрубілому суспільстві просто сприймається як статистика. А якщо вже це якась жива історія живої дитини, це все вже по-іншому впливає і на емоції, і на свідомість. Але так само, знаєте, я бачив, що люди виходили, і чомусь ось у них залишалося таке враження, що з цим художнім твором, цією постановкою проблема і завершилась. Тобто ось розказали, як, знаєте, як про зоряні війни, які відбуваються десь у далекій-далекій галактиці, а що насправді в житті цього немає. І дуже хотілося б, і на мій погляд це потрібно, ось продовжити цей логічний ланцюжок, продовжити цей місток, що такі ж діти ось у Запоріжжі поруч, і їм потрібно постійно ваша допомога. Якщо ви вже там були здатні заплатити за ці досить недешеві квитки або зробити там благодійні пожертви, то, ну, буде логічним, якщо ви будете і допомагати справжнім Оскарам з такими справжніми діагнозами, проживати своє там життя, те, що їм залишилося, або тим дітям, у яких є шанс вже вилікуватися, так само потрібна їхня підтримка. А на що взагалі підуть кошти, які були зібрані на виставі та вилучені від продажу білетів? А наскільки я знаю, ці кошти будуть перераховані для потреб дитячого будинку «Сонечко», який знаходиться у нас у Запоріжжі. На жаль, наш час багато людей, прикриваючись благодійною метою, насправді ошукують небайдужих та заробляють на них гроші. Як звичайним громадянам відрізнити шахраїв від благодійників? Знаєте, що я кілька років тому я б розказав би про те, що, відповідаючи на це запитання, що у людини, у волонтера, яке збирає благодійну допомогу, має бути посвідчення волонтерів, волонтера, має бути спеціальна довіреність, мають бути копії статутних документів організації, яку він представляє. Скринька має бути опечатана відповідно там із печаткою організації, з підписом і так далі. Але, на жаль, шахраї, вони адаптуються і створюють штучно, так? Просто підробляють і документи, і скриньки, і все інше. Тому за формальними ознаками відрізнити їх досить важко. Я можу сказати, що ось, ну, за моїм суб'єктивним відчуттям, 90, а то може й 99% людей, що займаються вуличними зборами, ось перед там магазинами, там у якихось людних місцях, то все є шахраї. І якщо хочете вберегтися, то просто не давайте їм кошти. А якщо вже є у вас бажання, внутрішня потреба все ж таки допомагати, то тоді краще свої кошти залишайте ось у тих скриньках, які є у якихось закладах. Тобто це аптеки, кав'ярні, магазини і так далі. Тобто там шанс того, що там топ-менеджмент або власники закладу перевірили цю організацію на її чесність і прозорість, він набагато вищий. Або якщо, знову ж таки, у вас є цілеспрямована потреба допомагати, то тоді знаходьте ті організації, які вже мають
репутацію, авторитет, ну, як наші або як інші, і ви цілеспрямовано робіть пожертви, якщо ви впевнені в тому, що ці кошти пойдуть ось саме на ті потреби, які декларуються. Надайте, будь ласка, контакти, куди батьки і діти можуть звернутися за допомогою у разі потреби. Простіше це знайти наш сайт. Сайт, як я вже казав, діти.zp.ua благодійного фонду «Щаслива дитина». Також можете знаходити у соціальних мережах, знову ж таки, за пошуком сторінки нашого благодійного фонду, можна писати нам. Є наша електронна пошта, info@dieti.zp.ua. І там, в принципі, зазначені всі і реквізити, і контакти нашого фонду, і ви за ними можете звертатися, і ми будемо намагатися надати вам ту допомогу, яку можемо. Я дякую вам за цікаву і пізнавальну бесіду. І наостанок, ваші побажання для наших слухачів. Найперше, я хочу вам побажати залишатися здоровими, бо здоров'я – це дійсно той великий дар, який ми отримуємо, у більшість людей отримує від природи просто так, але вони його не цінують. І приклад багатьох наших дітей, багатьом з яких не щастить народитися одразу здоровими, підтверджує, що це є насправді скарб. Тож витрачайте його із розумом і на користь. А мені залишається нагадати, що в ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю». Гостем нашої студії був Микола Колодяжний, керівник проєктів благодійного фонду «Щаслива дитина». До нових зустрічей в ефірі. Дякуємо вам. Компетентні діячі у сфері політики, економіки, культури. Найактуальніші теми міста, країни, світу. Події – від надзвичайних до соціальних. В ефірі.